Слава нації, пані та панове, вітаю вас. Дякую, що ви на нашому каналі. Сподіваюся, не забуваєте поширювати інформацію з нашого каналу. Як завжди, вічна пам'ять тим воїнам, які віддали своє життя за нашу з вами свободу. І, звісно, поминаю свого побратима Валентина Дзюбу, який загинув на Бахмутському напрямку цими днями. Вічна пам'ять і вічна помста ворогові. Сьогодні предмет нашої розмови дуже важливий, на мою думку, взагалі історичний, тому що йтиметься про візит президента України Зеленського до Сполучених Штатів Америки, перший візит Зеленського від часу масштабного вторгнення Москви на нашу святу землю. Є сенс проаналізувати його промову у Конгресі Сполучених Штатів Америки і зробити відразу історичне заглиблення і історичні паралелі, а також які будуть висліди із цього візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки і що нам очікувати наступного 2023 року, окрім безсумнівної перемоги. Йдеться, звісно, про час і йдеться про жертви. Отже, промова Зеленського у Конгресі Сполучених Штатів Америки, основні її посили і чого українське суспільство може навчитися з цієї промови. І як ми маємо навчитися аналізувати те, що нам показують на поверхні. Що за кулісами, про це ми можемо вже самі лише аналітично мислячи здогадуватися. Отже, звернення до публіки. Пані віце-президент. У нашому перекладі я прочитала так. Нарешті. Що це означає? Це означає, шановне панство, що зовсім не обов'язково до назви посад долучати жіночі суфікси. І, до прикладу, казати пані віце-президентка. На превелике щастя, тому, хто писав цю промову, вистачило клепки. Не фемінізувати там, де треба, і там, де не треба. І не чіпати корові сідло. Тому форма пані віце-президент абсолютно прийнятна в межах чинного правопису. Чинний правопис абсолютно вас, шановне панство, не примушує всюди вживати фемінітиви. В правописі зазначено, що є суфікси, з допомогою яких ми утворюємо іменники жіночого роду. Але це не означає, що ви всюди маєте чіпати ці суфікси. Тому, читаючи український варіант цієї промови, а Зеленський виголошував її англійською мовою, я приємно втішена, що корові сідло не почепили. Тому, пані віце-президент, я дякую вам за ваші зусилля. Панове, коли ви вживаєте форму ваші, то пам'ятайте про форму пошанної множини. Це треба написати з великої букви. Я коли пишу в соціальних мережах своїй дитині, то я навіть вживаючи форму «ти», пишу з великої букви. Тому що це така властивість нашої мови. І це прекрасно. Якщо ви виявляєте до когось повагу, то займенник пишете з великої букви. Далі, якщо ви людини не знаєте, то ви ніколи до неї не маєте звертатися на ім'я, а маєте обов'язково використовувати слово «регулятив». А слово «регулятив» в нашому сучасному просторі звучить розкішно. Пан і пані. Можна і інші вживати слова «регулятиви». Зеленський тут вжив, зокрема ті, які писали цю промову і думали над нею. Думаю, що це спільний колективний розум, зробили це правильно. Слава Богу. Далі. Пані спікер. Слава Богу, тут нема також суфікса «к». Щодо форми спікер, можна, звісно, додати, який відповідник наш прекрасний і розкішний пані речник. Речник від ректи. Ректи – говорити. Звідси наречений і наречена. Ви сміливо відвідали Україну і так далі. Подяку вам. Молодець. Дякую, шановні члени Конгресу. Правильне звертання? Правильно. Члени Конгресу і сенатори. Далі, шановні представники нашої діаспори. Правильно? Правильно. Шановні журналісти. Файно є. Отже, з чого починає свою промову? Починає свою промову із того,
на що не розраховував цілий світ. Цілий світ разом із Москвою розраховував, що ми упадемо, ну, щонайменше за тиждень. Минуло понад 300 днів, ми стоїмо. Ми не просто стоїмо. Ми втримуємо сьогодні найпотужнішу в прямому значенні і в символьному значенні Донецьку фортецю, що називається Бахмут. Про Бахмут ми трошки більше поговоримо і в контексті історичного заглиблення. Отже, на чому вперше упродовж усіх своїх промов наголосив Зеленський? Я була з того приємно здивована. А можливо, він дивиться наші з вами спільне відео і чогось також вчиться? Тобто, я у своїх зверненнях до вас і в своїй аналітиці постійно наголошую на тому, що якщо українці не змінять своєї ментальності, то нічого не зміниться взагалі. Що означає змінити ментальність? Змінити ментальність означає мати виняткову свою національну оптику на все, що відбувається в світі. Звідки випливає своя національна оптика? Своя національна оптика випливає зі свого національного інтересу. Що таке свій національний інтерес? Свій національний інтерес – це передусім ідеологія сприйняття світу. Яка ідеологія сприйняття світу в українця? Через дві фундаментальні речі – через мову і через історію. А відтак ми долучаємо до цього всього свій спосіб господарювання. Тобто, денаціоналізована маса ніколи не збудує економічно потужної держави. Національно свідома буде завжди працювати на користь своєї держави. І економіка буде працювати на свою державу, а не на чужу. І не в руках олігархів вона буде зосереджена, а в руках її величності держави. Бо саме за цю державу покоління від покоління кладе найдорожче – своє життя. Аби наступникам жилося у цій державі безпечно і успішно. Так от, Зеленський вперше у цій промові в Конгресі Сполучених Штатів Америки зауважив, що наша перша перемога – це перемога на рівні думання. Це правильне констатування? Правильно. Цитую. Ми перемогли Росію, з маленькою буквою, звісно, що, в битві за думки світу. У нас нема страху і ні в кого у світі його не повинно бути. Що означає, що ми перемогли Росію за думки в світі? Ми своєю мужністю, своєю сміливістю, своєю заповзятливістю, своєю невідступністю, які випливають з нашої національної свідомості, а наша національна свідомість – це захист, передусім, наших духових цінностей, ми змінили цілий світ. Світ, який базував своє буття, передусім, на простій формі від такого формулі, на простій формулі від такого собі загальновідомого Карла Маркса. Купив, продав, продав, купив. Сонце весело сміється, все на світі продається. Виявляється, не все продається. Не продається честь, не продається мужність, не продається героїзм. І вони не купуються. І саме цей наш героїзм, наша мужність і наша честь на полі битви змінили світ. Це і означає, що ми вже перемогли за думки світу. Себто, змінюючись самі, ми змінюємо цілий світ. Це була правильна... Далай, йди звідси. То я кота виданяю. Це була правильна і перша констатація дуже важливого посилу у цій промові. Далі. Російська тиранія, як наслідок нашої мужності і нашої сміливості, втратила контроль над нами і більше ніколи не впливатиме на наші думки. Чи вона реально, ця тиранія, змінила думки всіх українців? Ні. Чи реально московська тиранія змінила думки всього світу на користь гідності людської і національної? Ні. Але перелам ми вже здійснили. І цей перелам стався не лише на 300-й день війни, а набагато раніше. Проте сьогодні ми можемо сміливо вже про це констатувати. Далі. Наступна думка, з якою я категорично не погоджуюся. Цю думку я озвучую, власне, для того, щоб ми навчилися аналізувати
мислити і підказувати нашим посадовцям, як правильно вибудовувати шлях до перемоги. Отже, думка така. Я знаю, у росіян теж може бути шанс на свободу, лише коли вони переможуть Кремль у своїх думках. Ні, московитам це не загрожує. Вони не можуть перемогти Кремль у своїх думках, тому що Кремль є їхньою сутністю. Тому що Путін і московський нарід, чи московське населення краще, це невіддільне і єдине ціле. Тому що не існує хороших русських, а якщо і існує, то це виняток, з якого ми не маємо робити жодного висновку щодо поступок їм. Тому з цією думкою я категорично не погоджуюсь. Але я думаю, що технологічно підказували, очевидно, творці цього тексту, що такий посил також треба зробити. Тому що світ ще живе ілюзією, що, мовляв, Кремль можна змінити, замінивши Путіна кимось іншим, і таким чином розв'язавши проблему глобального зла, який називається Москва. Ми натомість маємо з вами іншу думку. Та думка, яка випливає із праць націоналістів. Москва перестане загрожувати світові і Україні тільки тоді, коли буде зліквідована докорінно. Цього Зеленський не озвучив. Напевно, не міг. З багатьох причин. Я думаю, ви здогадуєтеся, яких. Власне, це неготовність світу саме в такий радикальний спосіб розв'язувати війну чи перемогу над злом. Далі. На що ще хочу зауважити? Далі йде цілком логічна теза, що якщо ми перемогли Кремль на рівні думок, так, зокрема на рівні думок українців, і то не всіх, чи на рівні думок вільного світу, і то не всіх, то перед нами зостається величезне завдання перемогти ворога на полі битви. І щоб перемогти ворога на полі битви, нам потрібно те, про що ми говоримо, вимагаємо від 24 лютого. Себто, ми вимагаємо те, що у нас забрали, відповідно до Будапештського меморандуму. Ми вимагаємо те, що насправді виборці самі у себе забрали, обираючи до влади абсолютних пацифістів або тих людей, які свідомо на догоду Москви демілітаризовували країну. Отже, тепер наше завдання полягає в максимальній мілітаризації. Зеленський доводить, що мілітаризація України – це насправді захист усього вільного світу. Бо не мілітаризувавшись, ми не зможемо перемогти у цій війні. Тобто, правильний наголос, ми не можемо заморозити цю війну і ми не можемо її відкласти. Є тільки два варіанти – або ми їх, або вони нас. А якщо вони нас, то вони насправді і світ НАТО, світ Європи і весь вільний демократичний світ. Отже, саме зараз наступає вирішальний час. Чому він саме зараз вирішальний? Тому що наші Збройні Сили показали виняткову професійну вправність на полі битви. І країни світу цього мають абсолютну певність, що є кому цю зброю довірити. Не лише в контексті використання цієї зброї, але і в контексті спільної оборони і України, і свого світу. Далі. Далі Зеленський цілком логічно апелює до того, до чого звернено зараз усе українське серце. Йдеться про Бахмут. І ось коли я слухала ці його посили про Бахмут, де йшлося також і про те, що перед поїздкою до Сполучених Штатів Америки Зеленський абсолютно логічно і слушно відвідав це місто-фортецю, то що мені згадалося, панове? Мені згадалося, як у листопаді 2019 року мій побратим з Бахмуту Артем Мірошніченко повертався із перегляду фільму про Донецьке литовище 2019 рік.
До нього підійшло двоє молодиків. І щось запитали його, звісно, що московським язиком. Артем, звісно, що відповів українською мовою. Те, що він відповів українською мовою, чула перехожа, яка потім про це доповіла. Реакція тих двох молодиків була очевидна. Мовляв, ти на понятному і на нормальному язикі можеш розмовляти. Що відповів їм Артем Мірошніченко, ми вже не знаємо. Вони убили його. Їх було двоє, тих істот. Я хочу, щоб в контексті теперішньої битви за Бахмут, а це битва за Україну, а це битва за українську мову, ми згадали з вами тих двох покидьків, які вбили Артема Мірошніченка. Тоді президент України Зеленський жодним чином не зреагував на це вбивство. Днів п'ять мій побратим був у комі. На це вбивство не зреагував також і міністр культури. Ніхто з державних посадовців на це вбивство не зреагував. До чого це я? Я до того, хто жив в Бахмуті до цього часу. Отже, крім Артема Мірошніченка, вільного, самодостатнього і сильного українця, у Бахмуті жили покидьки. І прізвища тих покидьків такі – Микола Барабаш. Прізвище одного і прізвище другого – Олександр Баришок. Зараз 2022 рік. Ви думаєте, у суді в Бахмуті до часу повномасштабного вторгнення Москви в Україну хтось засудив тих покидьків? Ні. Навпаки, суд постійно переносили. І навіть більше, один із підсудних, здається на прізвище Барабаш, 3 грудня 2019 року заявив, послухайте, в Бахмуті, заявив, що я не розумію української мови і вимагав говорити російською мовою. До речі, наш прекрасний закон від Порошенка і Княжицького, і цього ліберального шобла, дозволяє в суді говорити якою хочеш мовою. Наш прекрасний ліберально-гібридний закон тебе просто посилає в закон про суд і судоустрій. І цей закон дозволяє покидькам говорити мовою ворога. На тому це не закінчилося. Така собі адвокат, не адвокатка, а така собі адвокат Ольга Валентинівна Коломієць на зауваження активістів говорити в Бахмуті, в Україні, в суді українською мовою державною різко відповіла. Цитую. «В нашому регіоні все говорять на русском». Сьогодні цей так званий регіон – боронить уся країна. Сьогодні в цей регіон, я знущально вживаю це слово, ненавиджу цю форму, вона асоціюється з партією регіонів, сьогодні туди приїхав, ну, умовно, президент України. Саме про цей регіон президент України говорить в Конгресі Сполучених Штатів Америки. А 19-го року, коли це сталося, тодішній президент України, той самий Зеленський, казав, що немає значення, якою ти говориш мовою. Немає значення, біля якого ти пам'ятника стоїш. Немає значення, яких пісень ти співаєш. Головне, щоб ліхтарі світили. І дорога була заасфальтована. Ліхтарі у нас не світять. Заасфальтовану добру дорогу в Бахмуті точно не знайдеш. До чого я так довго це все аналізую? Та до того, шановне панство, що коли нація не виставляє правдивих пріоритетів, вона за це платить дуже високу ціну. І не випадково ці найвищі пріоритети сьогодні зійшлися в Бахмуті. Артем Мірошніченко загинув за те, щоб Бахмут говорив українською мовою. Щоб Бахмут був маркований українськими пам'ятниками. І якщо б так було, то було там би і світло, і була би там дорога. Натомість сьогодні там абсолютні руїни. І сьогодні там зосереджена наша найбільша битва. І сьогодні там сконцентрована найвища українська жертва. Отже, видиме залежить від невидимого. Ми не хотіли звертати увагу на невидиме. Ми казали, какая разниця,
каким язиком розговорюєте. Але чомусь, приїхавши до Сполучених Штатів Америки, Зеленський з цілком слушної великої поваги до Конгресу говорив якою мовою? Англійською. Там не працювало. Какая разниця, правда? Так само Артемовим і Рушніченкові була велика різниця, якою мовою говорить Бахмут. Ось такі асоціації в мене, коли президент вручав прапор президентові Сполучених Штатів, не президентові, а віце-президентові, і пані Пелосі вручав прапор, який підписали наші бійці. Це на тему Бахмуту і на теми тої жертви, яку українці платять віддавна. Ми втратили території Бахмуту, власне, через те, що до цього часу втратили там мову. І коли в одного з убивць Артема Мірошніченка запитували, чому він це зробив, то відповідь знайшли в одному з його творів. В одному із творів, як показала його учителька, а вчився він в аграрному навчальному закладі, він написав, що хоче бути кілером. І він здійснив свою мрію. Він вбив українця в Бахмуті тільки через те, що той говорив українською мовою. Тепер ми боремося за цей український Бахмут. І тепер так виходить, що Зеленський також бореться за український Бахмут, а не за рускоязичний. Далі, на що ще я б хотіла звернути увагу в промові Зеленського? Правильний посил стосується того, що лінія фронту – це насправді протиставлення московської тиранії до життя вільних людей. Проста, зрозуміла формула. Наступний посил, щоб перемогти, нам потрібна зброя. Інша річ, за що ми боремося? З допомогою цієї зброї. Зеленський наголошує, що боротьба за Бахмут, змінить перебіг і нашої війни за незалежність і за свободу. Себто, як би нам треба було назвати цю війну? Підказую це команді Зеленського. Цю війну нам треба назвати національно-визвольною війною. Як назвати цю війну з боку Московії? З боку Московії цю війну треба назвати геноцидною війною проти України, яку Москва системно веде з українцями, відкрито з 1933 року і тепер знову відкрито з 2022 року. То що? Ми не знали, що був 1933 рік? То що? Нас здивувало те, що відбувалося в Бучі? Нас здивувало те, що відбувалося в Ізюмі? Вас дивує те, що вони зробили в Маріуполі? Кількість могил неможливо порахувати і осягнути. Так що ми робили з тим одвічним ворогом? Ми співали його пісень, і Зеленський, зокрема, в 95-му кварталі також. Ми провадили з ними бізнес, ми купували у них товар, ми завели русський язик у закони, і, зокрема, в закон про національні меншості, який я обов'язково проаналізую ще окремо. Це катастрофа, а не закон, який вони ухвалили тиждень тому. Далі. Наступне. Отже, з боку московитів це є геноцидна війна, з боку українців це національно-визвольна війна. І якщо ми впакуємо цю нашу трагедію у такий правильний антагонізм термінів, то тоді наступні покоління, і можливо навіть той, до кого ще не доходить сьогодні, нарешті зрозуміє, що між нами неможливе будь-яке порозуміння ніколи і за жодних умов. Є, звичайно, одна єдина умова. Геть з лиця землі. Далі. Коли йшлося про фінансову підтримку, абсолютно слушно наголошено, що це інвестиція у глобальну безпеку. Це інвестиція у демократію, до якої ми ставимося найвідповідальніше. Тобто, ми знаємо, що Конгрес Сполучених Штатів Америки після візиту Зеленського проголосував за 45 мільярдів доларів військової і іншої допомоги Україні. І тут слушно сказано, що це ми не прохачі,
Ви гарантували нам безпеку відповідно до Будапештського меморандуму. І тепер ця безпека відповідно до Будапештського меморандуму має свою ціну. Українці платять найвищою ціною – своїм життям. Ви платите поки що грішми. І якщо ці гроші не будуть сягати належних сум, то, не дай Боже, і вам доведеться платити також життям. Тому Зеленський наголосив, ми не кажемо, аби ваші солдати воювали на полі нашої битви. Ми кажемо, аби ви вклали гроші у безпеку світу, передусім у свою безпеку. Добрий посил, добрий посил. А далі йде думка, з якою я не погоджуюся. І думаю, ви не погодитеся з нею також. Цитую. Наївно чекати кроків до миру від Росії, якій подобається бути державою-терористом. Росіяни ще отруєні Кремлем. Ще раз повторюю. Росіяни і Кремль – це тотожні речі. Саме росіяни обрали такий Кремль. Не треба закидувати в суспільство старі посили, що, мовляв, цар поганий, бояри хороші, або бояри погані, а народ страждає і хороший. Ні, і цар, і бояри є винятково такі, як народ. У нас також така влада, як народ. І нема чого на цю владу нарікати, а треба аналізувати і думати. Бо будемо все мати таку владу, яку оберемо. Тому вдруге звучить ця думка. Що це означає? Це означає технологія. Це означає, що сказано було просувати цю думку. Це означає, що Сполучені Штати Америки, очевидно, не готові до повного і абсолютного розпаду Московії. Вони цього бояться. Так як Буш панічно боявся розпаду імперії Сири-Сири. А найбільше Буш боявся, аби з цієї імперії Сири-Сири не вийшли ми. Найнебезпечніші у всі часи для Московської імперії. Найнебезпечніші, бо найсильніші, наймужніші, найпослідовніші і найвитриваліші. Попри, звісно, наші вади. Але ми говоримо про наші вади не тому, щоби ними себе принизити, а щоби їх позбутися. Далі. Ще один дуже важливий акцент. Важливий акцент на санкціях і важливий акцент на невідворотному судові над Московською імперією і кожним чиновником, який долучений до машини вбивства українців. Абсолютно правильно звертається до Конгресу, впевнено заявляючи, що ви можете посилювати санкції так, чого ви зараз не робите. Ви можете посилювати санкції так, щоб змусити Росію відчувати, наскільки руйнівна її агресія. Чи відчуває сьогодні Росія ці санкції такою мірою, як мала би відчути? Ні. Натомість абсолютно створено такі умови, аби Росія знаходила способи обходити ці санкції, зрештою, як це робить і Іран. В результаті у нас далі летять ракети. Далі. Отже, санкції і суд. Дуже важливий посил, що ваш добробут є результатом вашої національної безпеки, результатом вашої боротьби за незалежність і вашої боротьби за свободу. Ми не прохачі, ми не жертви. Ми усвідомлюємо, що ми будемо мати цю успішність і це процвітання тоді, коли ми відвоюємо це на полі битви. Бо ви, американці, це зробили. Цю війну за незалежність і свободу ми, українці, також пройдемо гідно. Чи не так? Ми вже її проходимо гідно. Далі дуже важливий акцент на тому, що ми розробляємо гарантії безпеки. І далі акцент на тому, що запропоновано 10 кроків формули
миру. Зверніть увагу на цю ванільну назву – формула миру. Замість формула перемоги. Не готові вони ще ментально так це назвати. Їм потрібне сльозолийне слово «мир», щоб приховати свою внутрішню непевність. Ось як слово виказує внутрішній світ тих, яких ми споглядаємо з державних олімпів. Ось такі мої думки на теми промови Зеленського, яку у Конгресі Сполучених Штатів Америки 21 раз переривали оплесками стоячи. Правильно вони це робили? Правильно. В цілому промова добра, але ось з тими м'якотілими вкрапленнями, які, власне, свідчать про те, що не націоналісти при владі. Бо націоналісти так не мислять. Націоналісти конкретні, перпендикулярні і радикальні в основному, а в другорядному можуть бути різні. А тут йдеться про основне. Йдеться не просто про мир. Йдеться про перемогу і йдеться про крах, самі розумієте, кого. Вислід цієї розмови і цієї промови. Вислід найважливіший, що нам таки дають протиповітряну оборону з дуже гарною назвою «Петріот». Тобто, якщо перекладати нашою мовою, то «Патрія» – це батьківщина. Ми будемо ще вчитися використовувати цю протиповітряну оборону, але з огляду на виняткову кмітливість наших воїнів, ми зробимо це набагато швидше, ніж хтось би міг думати. Далі, ще який дуже важливий вислід, попри те, що Конгрес відразу проголосував за допомогу, яку я вже називала, 45 мільярдів доларів, якщо я не помилилася, здається, точно 45. Далі, Сенат проголосував за дуже важливий закон, тобто нам йдеться про юридичний контекст цієї промови, яку виголосив Зеленський. Красне слово має бути підкріплене поважною справою, а саме юридичним документом, ну і, звісно, що зброєю. І ще раз зброєю. Закон про правосуддя для жертв воєнних злочинів. Документ дозволяє переслідувати воєнних злочинців безтерміново і незалежно від місця скоєння злочину. Це означає, що жоден московит не зможе сховатися у Сполучених Штатах Америки від покарання. Далі. Дуже важлива поправка від сенатора, який належить до республіканської партії, а в певної частини нашого суспільства виробилося уявлення, що, мовляв, республіканці проти допомоги Україні. Є там трампійська секта, яка, очевидно, проти, але є абсолютно притомні люди. І ось один із конгресменів від республіканської партії, Лінсі Грем, вніс поправку у це голосування про фінансування уряду у 2023 році на суму 1,7 трильйона доларів, де передбачено 45 мільярдів для допомоги Україні. Поправка звучить так. Конфіскація активів московських олігархів та їхні передання на користь України. Отже, здійснюється ще один пункт цієї програми, так званого миру, замість програми боротьби. А що ж тепер, шановне панство? А тепер, шановне панство, як завжди, десерт. А десерт наш з вами – це вишеньки на торті. Але у нас сьогодні не просто вишенька на торті, а величезне вишневе дерево. А величезне вишневе дерево – це 100 тисяч утилізованих московитів. І вже не 100 тисяч, а 100 тисяч 550 з чимось, поки я оце записую. Отже, вишневе дерево у буйному цвіті нашої великої перемоги і звитяги. Це розкішно. Але це ще не все. Крім вишневого дерева, у нас є ще вишенька на торті. Кажуть люди, кажуть.
А коли кажуть, то щось точно знають, що Патрушев доповів Путінові, що їхня внутрішня служба повідомляє, що починаються наразі поважні відцентрові процеси, а саме ризики розпаду РФ. Оце, власне, те, про що говорив його величність Степан Бандера. Не випадково Пуйло так його панічно боїться. І перша самостійна держава, яка готова створитися на руїнах Кремля, це, хто б ви думали, Татарстан. Себто і силовики, і народ готові збройно повстати проти тиранії. Слідом за Татарстаном – Башкортостан і Чечня. Вони прогнозуються на другу половину 2023 року. Ось такі цікаві внутрішні процеси і вишеньки у нас на торті. Далі ще одна вишенька на торті – Берлін, а ми німцям з вами у наших оглядах надаємо уваги неабиякої і щодо висловів Штайнмайера, і щодо Шольца, і щодо взагалі зміни мислення у Німеччині. Берлін розглядає можливість передачі Україні також системи «Петріот». І ще одна цікава новина, яка свідчить про те, що Україна починає реально ставати глобальним гравцем, що саме ми опиняємося в епіцентрі зміни світу, наголошую, ментальної зміни світу. І мені дуже подобається ось така пропозиція на 2023 рік, яка звучить так. Зеленський анонсував Українське агентство міжнародної допомоги. Сподіваюся, що це Українське агентство міжнародної допомоги буде наповнене реально українським змістом, українським інтересом, і українці стоятимуть в центрі нової безпеки світобудови. Ось такий наш сьогоднішній огляд. Тому думаймо, аналізуймо, смакуймо українську промову Зеленського, смакуймо її в англомовному варіанті і розуміємо, що насправді за кожною промовою такого високого рівня, звісно, що стоять колосальні реальні справи. Відомо, що Байден і його оточення вирішили передавати Україні протиповітряну систему «Петріот» за тижнів 2-3 ще до приїзду Зеленського. Себто оголошено це було публічно, власне, для того, щоб цьому візитові надати особливого історичного значення. Бо це реально означає серйозний поворот у, на полі битви і у міжнародній політиці. Ми реально наблизили нашу перемогу ще щонайменше на один день. Говорив про це в дні сонцестояння. З 25 грудня день буде збільшуватиметься. І збільшуватимуться шанси на нашу неминучу і тріумфальну перемогу. Слава нації, смерть ворогам!